Пустий держрезерв. Як крадуть останні запаси. Вкрасти зерна на мільярд гривень. Здається, таке можливо тільки в Україні. Каже, до речі, з'їли миші. Та якщо без жартів, Україна може залишитись без хлібу реально. Адже вкрали майже все. Нагадаю, держрезерв – це взагалі такий собі рятівний круг на випадок надзвичайних ситуацій. Але він спустив настільки, що навіть під час пандемії там не було ні масок, ні апаратів ШВЛ, за які ми з вами сумлінно платили із наших податків. То що ж зерном? З'їли миші чи вкрали пацюки? Гроші відправились на пошуки. Порожній держрезерв. Тобто в Україні 40 мільйонів людей – порожній держрезерв. Куди зникають стратегічні запаси країни? Таємно та цілком таємно. Крапка. Ексклюзивно в програмі «Гроші» розкриваємо масштабну схему деребану українського зерна. Державний резерв України – найважливіший і утаємничений, навіть занадто, орган виконавчої влади. По всій країні на складах мають зберігатися товари, які обов'язково знадобляться під час надзвичайної ситуації. Важкі часи можуть бути різними. Сьогодні вірус, завтра може бути засуха, післязавтра може бути, не знаю, наводнення. Нещодавно навколо головної комори країни розразився гучний скандал. 2700 вагонів зерна, яке зберігалося на чорний день, начебто з'їли миші. На 5 підприємствах вкрали на 800 мільйонів зерна. Радник міністра МВС Михайло Апостол пожартував, що його з'їли миші. І ця новина підірвала мережу. Почали навіть рахувати, скільки ж мало бути мишей. Миша з'їдає 3 грами зерна в сутки. За рік вона з'їсть 12 кілограмів. Треба такі мільярди мишей. Майже мільярд бюджетних гривень. Саме така сума збитків зараз фігурує в аудиті складів держрезерву. Тільки у Тернопільській області. Ніхто сьогодні, крім Господа Бога, не знає, що робиться в цій мегаструктурі, яка називається Державний резерв України. Цей аудит почали проводити при керівнику агентства Ярославі Погорілому. Тепер вже колишньому. На посаді він не протримався і півроку. Можливо, тому, що, як нам розповідають інсайдери, поки він ловив мишей-попередників на Тернопільщині, в іншій частині України миші самого Ярослава Погорілого почали їсти, а точніше вивозити те, що не вкрали попередники. Дніпропетровська область, невеличке село Павлопілля. Тут знаходиться державне підприємство «Хлібна база номер 73». У цих елеваторах зберігається зерно держрезерву, тобто наші з вами стратегічні запаси. У квітні до нас в редакцію звернулися місцеві мешканці. Розповіли, що в селі відбувається щось дивне. До елеваторів раптово почали з'їжджатися десятки зерновозів. Зерно вантажать і вдень, і вночі. Потім кудись вивозять. В очередь біля елеватора стояла. Ага, ви бачили, що це з елеватора саме? Звісно. Вікна дрожали. Вивозили, коротше, і не один день. Розбираємося, куди ж так раптово вивезли зерно з хлібної бази держрезерву. Довго шукати не доводиться. Ось наказ держрезерву, підписаний тодішнім керівником Ярославом Погорілим. Наказ на вивезення зерна із хлібної бази 73 на Куліндорівський хлібокомбінат є. А от наряду найважливішого документу, за яким і має здійснюватися перевезення, немає, каже колишній директор цього підприємства Сергій Ткаченко. Тобто зерно мало лишитися на базі. Наказ є, але в наказі написано «згідно з нарядом». Наряду, звісно, не було. А по факту був вивіз зерна, тому що його ніде ніхто не фіксував. Зерно вивезли, але і до хлібокомбінату на Одещині воно не доїхало. У квітні 2020 року зерна з хлібної бази номер 73 до Куліндорівського хлібокомбінату не надходило. Експерти кажуть, ми могли натрапити на типову схему дерибану, яка практикується в держрезерві роками. І неважливо, яка влада, заробляють всі. Особливість даної схеми полягає в тому, що це зерно ніколи не може порахувати точно,
який об'єм зерна міститься в державному резерві України. То де ж загубилося наше з вами зерно? Їдемо на хлібну базу. Просимо пояснень у Олега Зінчука. Наразі він виконуючий обов'язки директора підприємства. Він зараз збирається з думками. Так він хоче вийде? Звичайно, вийде. Поки пан Зінчук збирається з думками, до нас виходить його заступниця. Чого ви до нас заїхали? У вас лист є сполучені? Я писала вам, ну ви ж не відповідаєте. Ми не відповіли, да. Коли з думками все ж таки зібралися, спілкуватися з нами різко передумали. Мені вас не вийде зустрітися з директором. А так ви вивозили, заждіть. Ви вивозили зерно, куди воно потрапило? Оце наш хліб кудись поїхав. Сам виконуючий обов'язки директора від нас ховається, тож телефонуємо йому. Чому вивозили зерно? Чи був у вас наряд на вивіз зерна? І куди воно відправилося? Де зерно з вашої хлібної бази? Мені про це нічого не відомо. Тобто під вашим носом вивозили зерно фурами, і ви цього не бачили? Вам це не відомо? Просто чудеса! Зерно вивезли, а керівництво нічого не бачить, нічого не знає і нічого не пам'ятає. Хоч про цей факт тут знає кожен селянин. Я бачив і зупиняв машини, проїжджали по селу. Вони вивозили зерно не за день, по 30 машин виїжджало з села. Люди знімали свавілля на відео, і маючи номери, ми поїхали шукати тих, хто вивіз стратегічний запас у невідомому напрямку. Знаходимо одного із власників зерновозів, що там працювали. Я зерноперевізник. Ми возимо зерно в порти. Зазвичай в Миколаїв. Далі нікуди не возив. Ми завжди завантажуємо і здаємо в порти. А як же хлібокомбінат? Ніхто навіть не ховається. Зерно з державного елеватора можна взяти і вивезти в порт. Зерно йде в Миколаївський порт і продається за готівку. Десь порядка 60-70 мільйонів гривень вони поцупили в власні кишені на сьогоднішній день, буквально за 10 днів. Схоже, наші запаси гарно поповнили чиюсь кишеню. Щоб було зрозуміло, про які збитки для простих українців йде мова, конвертуємо цифри в хліб. Можна було б випити десь порядка 30 мільйонів буханок хліба. Це майже по одній буханці на кожну людину. Це тільки по одному підприємству. Тож, якщо цього року буде не врожай, можна очікувати зростання ціни головного продукту на столі кожного українця. Але це ще не все. Зараз я спілкуюся із Валерієм Кошовим, працівником Науково-дослідного інституту «Ресурс», що підпорядковується Держрезерву. Після вивезення зерна Валерія запросили на ту саму хлібну базу, аби перевірити якість зерна, яке поки що залишилося в елеваторах. Перевірити не заради цікавості, а щоб продати. Було побажання керівництва списати це зерно, утилізувати його в певній кількості або в цьому обсязі, яке зберігається на хлібній базі. Хотіли вкрасти ще й те, що залишилося. Але списувати зерно, як цього вимагало керівництво, пан Кошовий не став. Розумів, що це злочин, поступив по закону. Доповідна була надіслана голові Державного агентства резерву України Ярославу Погорілому, в якій було сказано про чинну якість зерна. Цим вчинком він врятував залишки тисячі тонн на цій базі від розкрадання. І після такого лишився, можливо, тільки тому, що Ярослав Погорілий свою посаду втратив швидше. Екс-голова Держрезерву від камер ховається і на зв'язок із нами не виходить. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Ми звертаємося із офіційним листом у правоохоронні органи. Можливо, ось ці миші, які з'їдають наше з вами зерно.